Яскраві червоно-чорні та на білому полотні – такі рідні українському серцю рушники. На честь тканого витвору мистецтва на Кролевеччині вже 23-й рік поспіль влаштовують традиційний літературно-мистецький фестиваль. Чим дивували цього року, розкаже Анастасія Островкова. До Кролевця вже не перший рік з'їжджаються найкращі майстри ткацтва, мистецтвознавці та ті, хто захоплюється українським ремеслом. Усіх об'єднав фестиваль «Кролевецькі рушники», що вже через 2 роки святкуватиме чверть століття свого існування. Вже кілька років поспіль ми все ближче і ближче наближаємо нашу мрію, коли кролевецький рушник, а ми в цьому переконані, буде занесено як до переліку об'єктів нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Велика подяка за допомогу у втіленні цієї мрії. Зберегти пам'ять про українське ремесло для майбутнього покоління – одна із задач фестивалю. Без культури не збулась ні одна нація, ні один народ і ні одна держава. Нам із вами вдалося у найважчі для України дні розпочати велике мистецьке свято, яке розгорнулося духовною красивою сторінкою на всю Україну і далеко-далеко за її межами. Втративши культуру, ми можемо втратити все. Ми можемо втратити себе, втратити державу, втратити рідний край. Ось ту пуповину, звідки кожен з нас родом. Окрім презентації рушників, на заході провели й чисельні майстер-класи з переборного кролевецького ткацтва, творчі зустрічі, а також влаштували виставку та насичену концертну програму. На фестивалі можна було дізнатися історію виникнення кролевецького рушника та основні особливості його декору. Кожен елемент орнаменту, він закладується окремо. Перебирається нитка і окремо закладується кожен елемент орнаменту. Особливо святкові кольори – це біло-червоний колір. Або біла основа – червоний орнамент, або червона основа – білий орнамент. Для майстринь виготовлення рушника подекуди стає справою цілого життя. Пані Олена розповідає, як вперше ткала полотно. Згодом цим захопились і 2 її доньки та навіть онучка. Онука у мене, коли я працюю, вона, їй 2 рочки, вона з верстата на верстат залізає, допомагає, мені мішає. Уже з дитинства вона всмоктує, вона бачить це ремесло. І я надію, що я їй передам всі секрети ткання. У кожного майстра вони свої. Нам вдалося поспостерігати за сакральним процесом виготовлення рушника. Ткаля Олена стверджує, що це доволі індивідуальний процес. Мовляв, іноді навіть присутність іншої людини може вплинути на енергетику рушника. Тому зазвичай створює його, коли одна в кімнаті. Це своє. Просто треба вникати і дивитися, що воно обозначає. І вивчати його треба, поглиблятися. Анастасія Островкова, новини СТС.